28-річний чоловік протягом 2 років вчиняв сексуальне насильство проти 11-річної дівчинки-доньки своєї співмешканки. Злочинець залякував падчерку, щоб вона тримала усе в таємниці. Чоловік погрожував, якщо дівчинка почне говорити, її мати важко захворіє або помре, дізнавшись про збочені розваги. Під час слідчо-оперативних дій поліція затримала гвалтівника та вручила йому підозру. За скоєне кримінальне правопорушення санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Наразі відносно зловмисника судом першої інстанції обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.